Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9 каналі. У студії Олена Кальянова. Мої вітання. І у нашому випуску сьогодні такі теми. Режим надзвичайної ситуації по всій Україні оголосив Кабмін. Карантин подовжено до 24 квітня. Без преси, але із важливими питаннями. У Дніпрі міські депутати вперше провели засідання онлайн. Шкільні вчителі продовжують адаптуватися до роботи дистанційно. Транспортні обмеження. У міській раді Дніпра пояснили алгоритм роботи транспорту під час карантину. Та все одно незрозуміло. Одна година виключно для пенсіонерів. Мережа АТБ впровадила спеціальну годину для старших покупців. Коронавірус об'єднує. В Індії, за згодою батьків, новонароджену дівчинку назвали Корона. Ім'я придумав дядько малечі, пояснив, що COVID-19 надихнув суспільство вести колективну боротьбу із вірусом. Ця дитина, пишуть в індійській пресі, буде ніби символом єдності людей. Вірус, безсумнівно, небезпечний, але прищепив нам багато корисних звичок, зауважив родич новонародженої. Можна ставитися до цього як до курйозу, але можна і передбачити нову моду. Можливо, на нові імена, а краще б на нові звички. А в Україні поки що нові карантинні заходи. Про них далі. Кабінет міністрів оголосив режим надзвичайної ситуації по всій Україні терміном іще на 30 днів. Карантинні заходи таким чином триватимуть до 24 квітня. Надзвичайна ситуація дозволить посилити координацію всіх служб, що задіяні для запобігання поширення коронавірусу. Режим не передбачає втручання держави у справи приватних компаній чи обмеження прав і свобод громадян. Крім того, Кабмін підтримав ініціативу щодо призначення житлових субсидій громадянам, які втратили роботу під час карантину. Їм необхідно зареєструватися у службі зайнятості через онлайн-систему. В Україні станом на 10 ранку 25 березня маємо 113 випадків захворюваності на COVID-19. 29 нових зафіксували за останню добу. Перші випадки інфікування виявили у Запорізькій, Луганській, Одеській та Волинській областях. Уже четвертий летальний випадок у Тернопільській області. Пацієнтові було 68 років. 47-річний чоловік із підозрою на коронавірус помер в інфекційній лікарні Дніпра. До стаціонару його доставили ввечері 24 березня із Кам'янського у важкому стані. Лікарі діагностували пневмонію, боролися за його життя, проте не змогли врятувати. Результати обстеження очікують найближчим часом, тож говорити про смерть від коронавірусу наразі завчасно і некоректно. Тиждень тому чоловік повернувся із Єгипту, за медичною допомогою не звертався, медичного супроводу також не мав. Медики закликають українців, які повернулися з-за кордону, не ховатися, а самоізолюватися на 2 тижні і обов'язково звертатися до свого сімейного лікаря. Наразі в інфекційних лікарнях Кривого Рогу і Дніпра із підозрою на коронавірус перебувають 16 пацієнтів. Станом на 25 березня на Дніпропетровщині є лише 2 лабораторно підтверджені випадки захворювання. Цей щоденний супровід допомагає нам стежити за вашим здоров'ям. І повірте мені, якщо будуть якісь найменші ознаки того, що ваш стан ускладнюється, ми скеруємо вас на госпіталізацію, на якусь ще консультацію, ми розберемося. Це ж не завжди ознаки коронавірусної інфекції. Можливо, це нежить, головний біль, ви не можете владнати свій тиск, але ви щойно приїхали з-за кордону. Просто подзвоніть своєму лікареві. Рятувальники Дніпропетровщини продовжують санітарну обробку вулиць та місць скупчення людей, зупинок громадського транспорту, медичних установ, транспортних засобів.
Разом із Держпродспоживслужбою перевіряють підприємства на дотримання режиму карантину. А також через гучномовний зв'язок інформують людей про правила поведінки під час епідемії. Заступник начальника головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Олександр Шевченко зазначив, підрозділам рятувальників не вистачає засобів індивідуального захисту та дезінфікуючих розчинів. На жаль, на оснащенні озброєнні наших підрозділів ці засоби не передбачені. Все, що в нас там є, ми знаходимо різними шляхами. Цього занадто недостатньо для того, щоб виконати всі ті заявки і здійснити санітарну обробку з тих місць, які необхідно обробити, скажімо. Мешканці Дніпра і області, які повернулися із Латвії, погодилися на обсервацію. Ввечері 24 березня їх із інфекційної лікарні Дніпра забрав автобус і повіз до колишнього реабілітаційного центру на вулиці Лоцманській на обсервацію. Причому люди не розуміли, що відбувається і куди їх везуть. З самого початку евакуйованим казали, що після обстеження у лікарні їх відпустять додому на самоізоляцію. Представники обласної влади зауважують, так і мали зробити, адже у людей не було жодних симптомів захворювання. Але за ініціативи міської влади їх чомусь вирішили відвести у місце обсервації. Наразі усім зробили тести на коронавірус, чекають результатів. Я нагадаю, ввечері 23 березня до Києва прибув потяг із Риги, що прямував через Вільнюс і Мінськ. Усього приїхало кілька сотень евакуйованих українців. Зі столиці в інфекційну лікарню Дніпра автобусом доставили 55 людей. Люди з інших областей поїхали додому. Людям було страшно, тому що бракувало діалогу. Нам не казали, що взагалі планується якась обсервація. Приміщення вже протопилося, нас годують. Ніхто нас не ображає і, в принципі, люди вже згодні на обсервацію, ніхто не збирається порушувати карантинні міри. Єдине, чого бракує, інформації ззовні. Нам не зрозуміло, чи нас буде тривати ця обсервація, чи нас залишають тут, чи нас таки відпустять додому. Хвилюються родичі, ми хвилюємося тут. Голова Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник підтвердив, ані головний державний санітарний лікар, ані представники обласного управління охорони здоров'я на обсервації не наполягали. Приблизно 33-35 людей, які залишилися, було, на мою думку, абсолютно незрозуміле рішення міської влади міста Дніпро. Причому я так і не зміг розібратися, чиє саме це було рішення. То, що мер від цього рішення відкрестився здогодом. Але вони вирішили, що людей цих не можна відпускати по домам. Ми були за те, щоб всі люди, яких немає симптомів, які пройшли карантинні процедури, щоб вони знаходилися в режимі самоізоляції вдома. Передусім, треба розуміти, що це компетенція санепідемічної станції. Це не є, багато хто думає, що це компетенція мера, чи це компетенція губернатора, чи це компетенція навіть лікарів. Це не зовсім так. Першу скрипку в цьому питанні в регламенті грає обласна санітарно-епідеміологічна станція. Це вона забезпечена лабораторією, вона забезпечена тестами, вона визначає режим знаходження людей. Медики тут грають другу вже роль, а вже органи місцевого самоврядування, взагалі це допоміжні органи в цьому питанні. Тому, ще раз хочу підкреслити, перше рішення обласної санітарно-епідеміологічної станції було відправити всіх людей, які не мають симптомів, в нашій групі жодна людина не мала симптомів, по домам в режим самоізоляції. Це абсолютно достатня міра для того, для тієї ситуації, яку ми мали. Ми забрали людей. Сесія міської ради 25 березня стала унікальною. Вона вперше проходила в онлайн-режимі для самих депутатів. Спочатку вони зібралися для ухвали поправок до порядку денного у внутрішньому дворі міської ради, куди журналістів 9 каналу, а також інших журналістів просто не пускали. Про це розкажемо згодом. А зараз до того, що, власне, ухвалили. 2020 рік оголосили роком Олександра Поля. Це була ініціатива міського голови, який, до речі, в онлайн-засіданні участі не брав. Також ухвалили генеральний план міста, його досить активно обговорювали. У порядку денному питань, пов'язаних із карантином через коронавірус, не було.
Але вже під час сесії до трансляції приєдналися Євгенія Дитятковська, голова комісії міськради з питань охорони здоров'я, та Андрій Бабський, директор міського департаменту охорони здоров'я. Він сказав, що 21-ша лікарня скоро отримає 15 апаратів штучної вентиляції легень, і ще 20 надійдуть у перших числах квітня. На підтримку галузі охорони здоров'я місто вже виділило 98 мільйонів гривень. Єдина проблема у нас – це проблема цілої країни. Дуже малий запас засобів індивідуального захисту. А це, власне, костюми біологічного захисту, це респіратори другого і третього класу. Це найбільш вразлива в нашій ситуації позиція. Також на випадок подальшого розвитку і ескалації ситуації ми оприділяємо інші наші лікарні, які працюють в планових режимах, тобто не займаються ургентажом. Плануємо ці лікарні також евакуйовувати і готувати їх також для прийому хворих на коронавірус. Ухвалили нову редакцію програми співфінансування ОСББ і ЖБК. Її подовжили до 2024 року. У новій редакції немає обмеження щодо максимального розміру фінансування проєкту. Також розширили перелік нерухомості для приватизації. Його поповнили на 24 об'єкти. Зокрема, це будинок на вулиці Гончара, 4, відомий також як будинок із гномами. Приватизовані приміщення виставлять на аукціон електронної системи «Прозоросейл». І тепер про те, чому нас не пустили на сесію міської ради. На початок сесії у дворі міської ради не пускали журналістів, активістів і навіть тих, у кого була перепустка від, власне, самої міської ради. Кажуть, карантинні заходи. Після того, як зміни до порядку денного ухвалили, депутати розійшлися за свої гаджети. Як відбувався експеримент, скільки коштував і чи все вдалося, розповість Оля Василець. А чому пресу не пускають? Наші кілька спроб потрапити у двір міської ради завершилися поразкою. Це ви ж мене пустили минулого разу? Ну, а тепер сказали через перший пост. Хто сказав? Депутату Загіду Краснову хвіртку відчинили без проблем. А чому не через центральний хід? Це питання к меру, мабуть. І ворота. Це Загіда машина. Не пускали не тільки нас, на півдорозі розвернули представника громадського формування, і він тим часом мав перепустку від міської ради. Хотіли пропонувати свої услуги. Людські, допомога в оказанні в коронавірусі. Тобто, будь-яку допомогу, яку ми можемо посильно показати. Судя по страничці нашого мера, будь ласка, обращайтесь, приходите, будь-яка допомога нам потрібна. Ну, як бачите, попасть в Філатову невозможно, навіть в горсовет. Адвокатку Світлану Бедлецьку теж не пускають. Джекпот. Журналістів нет, активістів нет, інтересантів нет. Як це можна пропустити? Тобто сеть, через яку має пройти сьогодні невероятне кількість питань, які потім будуть удивляти весь город. Передача імущества, створення нових КП, передачі з балансу на баланс, і це ще припорошено смішно з соціальними проблемами. Тобто сесія, на якій, і ще окремий блок питань різне, який покрит мраком. А проблема ще й в тому. Мене удивляє те, що не пускають журналістів, тобто вибран яким-то непонятним жребієм один-єдинственний канал. Нас це теж дивує. Карантин так карантин, говорять, чи то пак віджартовуються у прес-службі міської ради і наголошують, що збиратися може не більше 60 людей. Во дворике знаходилось около сотні людей, депутати, охранники, там ще якісь люди, яких я навіть не знаю. Згідно із постановою Кабінету міністрів України від 16 березня 2020 року заборона не поширюється на заходи, необхідні для забезпечення роботи органів державної влади та місцевого самоврядування. Зрештою, на засіданні у дворику були таки і журналісти, аж одна знімальна група – телеканалу «Дніпро ТВ». Він муніципальний, відтак лояльний до міської ради. Далі всі розійшлися, головне, щоб гаджет був під рукою. Але техніка спрацювала
не у всіх. Я підключався порядка 25 минут. Мені допомог сотрудник департаменту забезпечення діяльності міської ради, від якого я узнав, що вона навіть не знає моєї електронної пошти. Отже, сесія 25 березня пройшла без журналістів, без міського голови і вперше не в сесійній залі. Коштувала така нова система, за словами секретаря міської ради Олександра Санжари, 5 тисяч гривень. Додає, що й зекономити вдалося такий формат. Сесія існуватиме лише на час карантину. Всі програми, які нам називали, вони коштували порядка 5 мільйонів гривень для того, щоб голосувати в залі. Казали, вам потрібно купити планшети. Від початку карантину на будь-які прес-конференції представників міської ради або на події під егідою міських управлінь і департаментів присутні лише комунальні ЗМІ. Нас просять зрозуміти правильно і альтернативи не пропонують. Журналісти отримують готові релізи і не можуть поставити питання або уточнити інформацію в режимі реального часу. Отже, 9 канал приймає необхідність карантинних заходів і у свою чергу просить розширити коло допущеної до інформації преси будь-якими незаангажованими ЗМІ. Оля Василець, Руслан Герасименко і служба інформації 9 каналу. Від 26 березня громадський транспорт Дніпра перевозитиме тільки медиків та працівників критичної інфраструктури. Таке рішення прийняла комісія із техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у рамках карантину. Для того, аби скористуватися громадським транспортом, буде необхідна спеціальна перепустка, а також маски та одноразові рукавиці. Пропуск буде дійсний лише за наявності документу, що посвідчує особу. У міськраді закликають остерігатися шахраїв і не намагатися підробити перепустку. Вопрос подделки, он практически исключен. Мы принципиально до этого не показывали ни размеров, которые достаточно специфически, ни колора этой карточки, ни той информации, которая будет отображаться на другой стороне. Подделать ее будет практически невозможно, поверьте, средства защиты на ней точно так же есть. Проїзд для власників перепусток буде безкоштовним. Наявність документів обіцяють перевіряти із понеділка, тож до цього часу закликають не користуватися транспортом без нагальної потреби, а підприємства подати заявки на отримання перепусток. Їх мають надати до кінця тижня. Деякі напрямки призупинять свій рух. Наприклад, трамваї номер 6 та 18. Маршрут 12 буде ходити від площі Старомостової до вулиці Кротова. Тролейбуси номер 8, 9, 10, 11, 15 і 19 та кільце Б призупиняються. Не припиняють свою роботу автобусні маршрути під номерами 4, 21, 33, 43, 62, 77, 109, 146А, 146Б, 151Б, 153 та 157А. Ми розуміємо, що на завтра всі необхідні пропуска видати практично неможливо, тому що багато навіть не знают о том, как их получить. На завтра в условиях сокращенного транспорта в подвижной состав будут допускаться люди, которые будут ехать на работу без ограничений. За покупками за 5 километров, за 7 километров ездить в общественном транспорте – это недопустимо в наших реалиях. В любом случае у нас уже сейчас настолько развитая сеть продуктовая, что в пешеходной доступности 100% есть какой-то магазин, где вы можете осуществить необходимые покупки. Это я сейчас обращаюсь непосредственно к людям преклонного возраста, которые имеют привычку, используя свою льготу, передвигаться по городу в течение дня, розискивая товар на копейку, на 2 копейки дешевле, чем он находится буквально непосредственно возле своего дома. Количество трамвайного транспорта сокращается без малого в 4 раза, то есть у нас будет по городу ездить 59 единиц трамваев. Троллейбусного транспорта у нас сокращается в 1,5 раза, то есть у нас будет ездить всего 60 троллейбусов. А автобусов мы можем организовать около 130 единиц.
то нам пришлось это все, скажем так, делать исключительно с пересадками для жителей отдельных районов. Зранку 25 березня до нашої редакції звернулися батьки дітей, що наразі лікуються в гематологічному та онкогематологічному відділеннях дитячої обласної лікарні на Космічній. Кажуть, їх тимчасово переселяють у хірургічний корпус. Причина – звільняють місця для потенційно хворих на коронавірус. Батьки бідкаються, їхніх дітей з дуже слабким імунітетом переселили зі вже обжитого та відремонтованого приміщення, де і так інколи не вистачало місць. У хірургії, кажуть, умови гірші та місця менше. Люди схвильовані, що лабораторія для аналізів одна на всю лікарню і вірус потенційно зможе поширитися і на їхніх, і без того тяжко хворих дітей. Лаборатория находится в подвальном помещении этого же корпуса, лаборатории всей больницы. Чтобы вы понимали, дети с приемного покоя идут туда, но в эту же лабораторию будут носить и анализы этих детей, которые будут предположительно инфицированы или с подозрением инфекции. Они там же будут сдавать. Контактность обоих отделений должна быть нулевая. Почему? Потому что химия убивает иммунитет всех деток. Станом на другу годину дня гематологічне відділення дійсно переїхало. Чи була для того гостра необхідність, запитали в обласному департаменті охорони здоров'я. Коли ко мені підходять і говорять, а чому та чи інша база є госпітальною базою, може бути другая, і я задаю вопрос, а де би ви хотіли, не дай Бог, якщо щось случиться з вами або з вашими дітьми, где бы вы хотели лечиться? И вот тут у меня ответ один. Либо в одной госпитальной базе, либо в другой, которую мы сейчас хотим сделать, оснастить и сделать безопасной. Правосуддя під час карантину. Судова влада продовжує працювати під час карантину, проте за певними правилами. Наприклад, кожен, хто заходить до Дніпровського апеляційного суду, обов'язково повинен бути у захисній масці або респіраторі. Заборонили доступ людям, які мають явні ознаки респіраторних захворювань. Також працівники суду закликають переходити в онлайн-режим. Ми зазначаємо, що у період карантину судова влада працювала і буде працювати, але з урахуванням карантину і максимально мінімізувавши ризики поширення інфекції. У Дніпровському апеляційному суді скасовано прийом відвідувачів керівництвом суду, заборонено допуск у судові засідання осіб, які не є учасниками по справі. А у свою чергу учасники судового процесу допускаються до судових засідань на підставі або відповідної повістки, або смс-повідомлення про призначення їхньої справи до розгляду саме на цю дату. А ми закликаємо громадян перейти на режим онлайн спілкування, тобто подавати документи завчасно та дистанційно через електронну пошту, ну або ж користуватися засобами Укрпошти. Надана можливість ознайомлення з матеріалами судових справ на підставі відповідних заяв, клопотань також на електронну пошту, копії процесуальних документів та будь-яка інформація також надається на емейли громадян. Наздогнати шкільну програму та підготуватися до підсумкових атестацій карантин не заважає. І поки учні на весняних канікулах до 29 березня, вчителі продовжують адаптуватися до дистанційного навчального процесу. Для комунікації між батьками, школярами та вчителями із початку карантину вже налагодили, кажуть, спілкування у месенджерах. Для викладачів ліцей інформаційних технологій проводить вебінари, навчає користуватися доступними онлайн-ресурсами. І чимало вчителів дійсно готові проводити уроки дистанційно. Я знімаю короткі відеопояснення до кожного параграфу, кажу дітям, на що звернути увагу, які завдання краще виконати, що записати у зошиті. Все це розміщую на своєму блозі і даю через Google форму, через такі, наприклад, сервіси, як онлайн-тест-пет, за цими параграфами тестування. Так, я не можу проконтролювати. Зробила дитина сама, чи їй там мама допомогла, чи вона там з книжкою сиділа. Але якщо вже вона попрацювала, відповідала, читала ті питання, давала відповіді і пройшла, значить матеріал принаймні частково засвоїла. Але якщо
карантинні заходи будуть подовжені, тоді вже ми будемо чекати і рекомендації міністерства, і безпосередньо нашого керівництва щодо правил оцінювання, виставлення оцінок. Одна година і виключно для пенсіонерів. Компанія АТБ впровадила додатковий запобіжний захід проти розповсюдження коронавірусу. Відтак, із 9 до 10 години ранку відвідати супермаркет зможуть лише люди похилого віку. Як пояснює керівництво, це для того, щоб захистити від інфекції найбільш уразливу групу покупців, адже саме літні люди хворобу переносять найтяжче. Регламентована година діє в усіх магазинах торговельної мережі із 24 березня. Контроль здійснюватимуть на вході у супермаркет. Мы же прекрасно понимаем, что люди пожилого возраста – это люди условно от 70 и выше, да, даже от 60. Мы рекомендуем и просим остальных покупателей воздержаться от покупок именно в это время, с учетом того, что этот час будет предоставлен только пенсионерам и только людям пожилого возраста, и планировать свои покупки либо до обозначенного времени, либо после. І на цьому випуск завершено. На продовження буде про погоду. Залишайтеся на 9 каналі, дивіться наші інші проекти. Гарного вам перегляду і добрих новин!